Привіт усім! Записуємо коротке відео на iPhone 16 Pro Max з стабілізацією HDR 4К 60 кадрів в секунду. Мені цікаво порівняння з камерою у 2 рази дешевше, яке ви бачите відразу згодом. Так он ця камера. Поки що я буду чекати на ваші відповіді, що це може бути за камера, яка в 2 рази дешевше за iPhone 16 Pro Max. От її стабілізація, так само в HDR. Оцініть якість відео, порівнюючи з iPhone 16 Pro Max, і напишіть ваші варіанти, що це може бути за камера. Я буду з нетерпінням чекати. Цікаво. Ваша думка.